вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балєєва. Далі коротко про головні теми випуску. На сесії міськради обговорювали формулу Штайнмаєра. Миколаївські рятувальники на одній зі своїх баз організували тренінг для дітей. Не проводити вибори на тимчасово окупованих територіях без деокупації Донбасу, не відводити українські війська, заморозити імплементацію особливого статусу Донбасу. Документ з такими вимогами до українського уряду зачитали представники Національного корпусу «Свободи» та Асоціації учасників інвалідів антитерористичної операції на сесії Миколаївської міської ради. Звернення віддали депутатам, щоб народні обранці передали його до Києва. Сесія Миколаївської міської ради. Слово отримав голова обласної організації партії «Національний корпус» Денис Янтар. Озвучує депутатам вимоги до уряду. Наші вимоги – це заморозити впровадження особливого статусу для ОРДО, поки не буде нормального вирішення, нормального документу. Не проводити будь-яких виборів в ОРДО, поки не буде повної демілітаризації, деокупації території та повного контролю по всій лінії кордону Україна-Росія, заборонити відведення військ від лінії фронту та публічно. Одна з основних причин – нам треба винести це в публічну площину для того, щоб ті ініціативи, які зараз є у владі, по деанонсуванню цих угод, вони були підтримані, ми маємо показати і допомогти їм виправити цю помилку. І перш за все, ми маємо деанонсувати ці мінські квазі-угоди. І знову-таки повторюсь, ми пропонуємо йти в форматі Будапештського меморандуму. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич запропонував депутатам висловити свою думку щодо озвучених вимог. Я розумію, коли такого роду документи, у тому числі, котрі по суті міжнародні документи, вже підписуються, і у них є щось таке, що можливо трактувати по-різному, то, мабуть, для країни України це абсолютно не чітка, а найголовніше – нестабільна позиція. Вона проти нас працює, тому дійсно занепокоєність є. І дійсно це питання необхідно сьогодні у залі обговорити і поставити на голосування. Інші депутати свою позицію не висловили. Голова Миколаївської міської організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ольга Колесник говорить, розчарована побаченим. Втім, нічого іншого не очікувала. Реакція очікувана. Вони ж мають розуміти, що це насправді загроза для державності. І вони, люди їх обрали сюди. Міськраду, депутатами міськради, саме для того, щоб вони захищали інтереси нашої держави. Чому вони так, багато депутатів просто повиходили з залу, багато просто сидять з такими обличчями, не наче їх це не стосується. В 2014 році, коли ми 7 квітня на площі, там біля Ольшанців, захищали наше місто, жодного депутата я там не бачила. Свою думку щодо формули Штайнмаєра висловив миколаївський міський голова Олександр Сянкевич. Я вважаю, що ми повинні діяти з усіма територіями України однаково. І сьогодні виділяти якісь території може створити прецедент по створенню таких територій в інших місцях України. І тоді ми отримаємо не одну частину України, яка тимчасово перебуває під дію терористичних організацій, а може стати це таким трендом по всій території України. Порядок оформлення і прийняття рішень у міській раді визначається регламентом, тому сьогодні поставити питання на голосування неможливо. Текст має бути оформлений саме як проєкт, він має пройти погодження з відповідними структурними підрозділами, він має бути опублікований на офіційному веб-сайті Миколаївської міської ради і обов'язково пройти погодження профільної комісії. Зважаючи на важливість такого питання загальнодержавного значення, ми вважаємо за доцільне пройти комісію законності і гласності. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, 1 жовтня у Мінську учасники тристоронньої контактної групи з регулювання конфлікту на Донбасі підписали документ, у якому погодилися на імплементацію так званої формули Штайнмайера, згідно якої Україна офіційно дозволить проводити вибори на окупованих територіях і визнає особливий статус Донецької та Луганської областей. У Миколаєві вчора відбулися дві акції протесту – біля будівлі Служби безпеки України та біля меморіалу «Струни пам'яті». Законопроєкт про ринок землі, який має запустити її продаж, на розгляді в парламенті. Хто має право купувати та які землі будуть продаватись – далі в матеріалі. У документі йдеться, купувати землю можуть лише громадяни України, вітчизняні компанії, громади та держава. У власника не може бути понад 15% земель області чи 0,5% всієї країни. Перший у черзі на покупку – орендар землі. Українці з правом постійного користування чи довічного володіння ділянкою можуть викупити її в розстрочку за 5 років. Комунальні та державні землі продаються на торгах. Іноземці ж можуть успадкувати землю, але мають продати її протягом року. Фермерка Надія Іванова каже, для вітчизняного виробника створюються нерівні конкурентні умови. Говорить про можливість виникнення проблем в разі підтримання законопроєкту депутатами Верховної Ради. Я розумію, що продаж необхідний, але всі умови мають бути конкурентними, вирахованими і продуманими до усіх дрібничок, аби українська земля залишилася на Україні, українському селянину, українському аграрію. Проблематика, вона комплексна, розумієте? Сьогодні ще це можуть бути проблеми виникнути з місцевим самоврядуванням, адже місцеве самоврядування територіальних громад сьогодні, вони левова частка їх запитки – це бюджету, це ПДФО сьогодні. ПДФО 18% від орендної плати надходить. При продажу це 5%, одноразово надійде. І далі все, тільки податок на землю, тобто треба переформатування бюджетного тоді кодексу, законодавства, з чого тоді будуть жити громади, буде соціальна сфера, вчителі, культура, лікарні і таке інше. Тобто всі речі, вони взаємозв'язані. Тобто окремо розділяти, хто сьогодні отримує більший зиск, чи найбільше постраждає, ну, із практики років ми розуміємо, що найбільше постраждають тих, хто найменш захищені. І так воно і буде. Нагадаємо, законопроєкт про ринок землі минулої п'ятниці на розгляд Верховної Ради передав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Роздрібна ціна на природний газ для абонентів приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» найвища в Україні. Про це свідчить інформація на сайті Міністерства фінансів. За один метр кубічний люди платять 6 гривень 59 копійок. Чому така ціна на газ на Миколаївщині, пояснив фінансовий директор приватного акціонерного товариства «Миколаївгаз» Сергій Черніков. Тариф на даний момент встановлюється на підставі наших фактичних витрат. У нас один з найбільших, зважаючи на зношеність мереж, зважаючи на великі об'єми по структурі нашої ціни, один з найбільших об'ємів газу на ВТВ. Це той, який технологічний газ витрачається. Зважаючи на це, можливі якісь плюси, мінуси, перекоси на підприємство. Крім цього, на це впливає довжина мереж, кількість ГРП на газових мережах, кількість регуляторів на наших мережах, скільки людей перебувають на якому тиску, на середньому або низькому. Це все витрати, які потребують кожну область розглядати індивідуально. Припустимо, якщо ми візьмемо те ж саме село. Село може перебувати на великій відстані від газопроводу низького тиску, а там може бути підключена одна тільки людина. Але так як воно знаходиться на нашому балансі, то ми змушені його обслуговувати. І змушені туди з певною періодичністю виходити слюсар. Ми повинні його туди привезти, ми повинні заплатити заробітну плату. Регулятор на даний момент перевіряє, бачить наші витрати. І щорічно. Фактично, раз на 2 роки проходимо перевірки, і всі витрати він підтверджує. Нам не сказали, що ми витрачаємо кошти не за цільовим призначенням.
Нагадаємо, з 1 травня 2019 року Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» ввела новий механізм визначення регульованої ціни на газ, яка тепер може змінюватися щомісяця. В структурі цієї ціни закладено тарифи на транспортування газу «Укртрансгазом». Тарифи на вартість природного газу для населення на територіях ліцензованої діяльності різних постачальників, облгазів та міськгазів для побутових споживачів можуть бути різними. На базі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Державної служби надзвичайних ситуацій відбувся тренінг для дітей. Їх разом з батьками навчали діяти в разі пожежі. 20 дітей віком від 8 до 10 років взяли участь у тренінгу. На подвір'ї їм розповіли про спецодяг та спецоснащення рятувальників, а також про способи їх застосування. Щоб не підприймати ніякі більші дії в плані бензорізаків, не спілювати петлі, вставляємо небольшу щель, топором б'ємо по от цій от частині, чуть-чуть заходить за угол, і ми таким от движенням, раз, і двері відкривається легким движенням. У формі квесту діти долали перешкоди із спецефектами у димотепловій кімнаті. Тут в умовах, максимально наближених до реальних, рятувальники відпрацьовують дії у різноманітних екстрених ситуаціях. В кімнаті запускають безпечний дим, працюють шумосвітові ефекти. Все як під час реальної пожежі. Світло блимає, з динаміків лунає дитячий плач, звук битого скла, крики про допомогу. Вот это будет происходить, если вы откроете дверь, которая накалена. Давай еще раз. Убедительно. Враженнями від побаченого в димотепловій кімнаті ділиться 10-річний Олександр Фарапонов. Каже, лячно не було, дорослі були поруч. Ми десь пробули 10 хвилин, а запам'яталося, там був постійно дитячий крик та там немовляти. І крики там були дуже гучні, і було там десь 14 кімнат, напевно 12, і треба було десь пролазити, бігати, пригати. На дворі рятувальники демонструють, як користуватися вогнегасником. Потім в навчальному класі піротехніки розповіли про небезпечні знахідки, продемонстрували їх макети та розповіли порядок дій при їх виявленні. Завершився захід знайомством із пожежною технікою, оснащенням автомобіля та гасінням умовної пожежі за його допомогою. Вогнегасник, як себе відчувають пожежні, коли заходять у задимлене приміщення, та що робити. Я побачила нові для себе вогненебезпечні предмети. Де чекає небезпека на дитину, це все проходить тренінг дитина і вже зможе якось це зреагувати. Чим менше діти, тим яскравіші емоції. Хочу сказати, що найменша категорія – це від 5 до 7 років. Буває таке, що і радість, і сльози, і приємно, що нам в цьому дуже допомагають батьки. Я кажу завжди, дивіться на реакцію ваших дітей, і це така невеличке таке випробування для дітлашні, щоб на минуле знати, як може дитина себе поводити. Крім того, дуже ми любимо, коли до нас приходять середній вік і старші, тому що вони вже багато розуміють і можуть на практиці спробувати самі вдягти пожежний одяг, крім того, гасити пожежу вогнегасниками. А дорослі вони вдягають апарати на стисненому повітрі і відчувають себе у ролі пожежних. Тренінг з рятувальниками – це одна із складових програми безпеки дитини. Наступна зустріч відбудеться 7 жовтня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене все. Вдалого вечора. Побачимось.